Так, починаємо з невтішних новин. Постраждалі двоє дітей та жінка. Серйозна ДТП під шляхопроводом на Берестейській. У водія вантажівки на ходу лопнуло колесо, машину відкинуло на легковик і на конструкцію шляхопроводу. Свідки кажуть, що водій ледве уникнув зіткнення із зупинкою громадського транспорту. Він перелетів через відбійник на іншу смугу. Зараз рух трасою ускладнений. Передо мною бачив, що машина легковая. Не знаю, куда себя деть, она просто остановилась на проезжей части и хотела уходить либо в левую сторону, либо в правую. Она ушла вправо. Я проезжаю, смотрю в правое зеркало, она прямо под фуру выезжает. И фура ее, ну, это было перед носом у фуры, там водитель фуры уходил как мог, там ни тормоза бы ничего не помогли. Зараз на місці автотрощі перебуває наш кореспондент Богдан Бур'яненко. Він, як тільки з'явилася інформація, вирушив у цьому напрямку. Богдане, вітаємо тебе. Розкажи, будь ласка, чи відомо точно, скільки постраждалих і що каже поліція і очевидці про причину ДТП? Вітаю, колеги. Нам вдалося поспілкуватися із людьми, які безпосередньо бачили цю аварію, які допомагали вибратися з жінки, яка була водійкою цього легковика, який позаду мене. Саме він чи не найбільше постраждав, бачимо, спрацювали подушки безпеки з автівки. Жінку доставали, її зараз забрала швидка. Давайте послухаємо, в якому стані її забрали лікарі. Она жива, все в порядке, как бы у нее просто осколки попали. А так, как бы, все живые. Ничего серьезного немає. Швидка забирала с легковушки, да. Ну, все живы. Жертв немає. Получается, легковушку он подмял. Он не видел просто по высоте, он поздно ее заметил. Подмял легковушку, ее понесло. И по высоте он бьет крышей, груз весь пошел туда. Ну, самое главное, все живы. Ось зараз через цю аварію на проспекті Перемоги в напрямку виїзда із міста значно ускладнено рух. Перекрито дві з трьох смуг руху тут під цим шляхопроводом. Нині на місці також працюють представники КП «Київ» та «Шлях міст». Вони проводять перевірку конструкції споруди. І попередньо от ми дізналися про те, що відпала частина облицювання, однак самі основні конструкції, вони не постраждали, вони цілі і вони не падатимуть, вони в нормальному досить стані можуть далі слугувати до моменту капітального ремонту чи реконструкції. Далі там працює поліція із вантажівкою. Невдовзі почнеться прибирання наслідків цієї аварії. Тут потрібно прибрати і скло, і також будматеріали, які посипалися з вантажівки. І для цього сюди вже привозять спецтехніку дорожників, які це будуть робити. Тому така ситуація. Колеги, вам слово. Дякуємо тобі за подробиці. Богдан Бур'яненко про страшну автотрощу на Берестейській. Ми будемо стежити уважно і далі за тим, як буде розвиватися ситуація. І далі у випуску очікуємо на включення із рятувальниками, у яких розпитаємо, коли розбиту вантажівку вже зможуть прибрати. Ну, а наразі, як повідомив наш Богдан Бур'яненко, дві смуги у тому напрямку перекрито, тож рух дуже ускладнений на виїзді з міста. Працює лише одна смуга на проспекті Перемоги у тому напрямку.